Добрий день. Ви дивитеся передачу «Рідна мова». Як відомо, з математики від перестановки доданків сума не змінюється. А от що стосується мовознавчої науки, то, можливо, той факт, що ми, от, скажімо, не будемо знати, що веселий і радісний – це синоніми, можливо, це ніяк не вплине на нашу здатність ними послуговуватися. Але от все-таки бувають такі ситуації, коли нам треба орієнтуватися у цих визначеннях і треба чітко знати, що за цими визначеннями стоїть. Коли? Ну, наприклад, тоді, коли на нас чекає зовнішнє незалежне оцінювання. Так от, саме для цих молодих людей, на яких воно чекає, і зорієнтоване наше наступне роз'яснення. Запрошуємо до розмови тих, хто готується до зовнішнього незалежного тестування. І продовжимо наше спілкування з майбутніми абітурієнтами, які можуть навчатися і в нашій академії, і в інших закладах, і здобувати різні фахи. Адже українська мова – це один із найголовніших предметів, який треба для вступу у вищі навчальні заклади. І, звичайно, цікавою бесіда буде для тих, то просто цікавиться питаннями мови. Поговоримо сьогодні про лексику, або, іншими словами, словниковий склад української мови. У нашій мові сьогодні понад 250 тисяч слів. Зрозуміло, що всі їх вивчити неможливо, але прагнути треба до більшого, збагачувати наш словниковий запас. Для того, щоб це добре зробити, треба зрозуміти, а з чого він складається, які його особливості. Отже, лексика – це слова. В кожного слова повнозначного є лексичне значення, тобто те, що слово називає. Чи предмет, чи ознаку, дію, процес, чи якесь абстрактне поняття. Це називається лексичне значення. І своїми значеннями слова можуть вступати в певні зв'язки, про які йдеться. Якщо у слова одне значення, такі слова називають однозначними. Їх в українській мові є достатньо. Це можуть бути власні назви, такі як Київ, Львів, Чернівці, Дніпро тощо. Можуть бути назви рослин, тварин, наукові терміни, наприклад, лось, іменник, тангенс тощо. Багато ж інших слів багатозначні, і це значить, що в них є кілька значень. Зазвичай перше значення в таких словах – пряме. Воно виникло першим і означає щось в прямому значенні, безпосередньо правильно називає певне поняття з нашої дійсності або уяви. Інші значення в цьому слові переносні. І вживаються вони традиційно тоді, коли треба образно, гарно сказати про щось, не використовуючи слова в прямому значенні. Порівняємо такі пари слів. «Співав хлопчик і співала коса». Зрозуміло, що в першому сполученні йдеться про пряме значення дієслова «співати», а в іншому – переносне, адже коса не співає. Але певне, спільною ознакою став ритмічний звук, стала ота ознака звучання. Або ще пара словосполучень – «золота каблучка» та «золоте серце». До словосполучення «предмет виготовлений із золота» в прямому значенні ми бачимо поруч і словосполучення, де переносне. Яка ж ознака може бути тут спільною? Можливо, цінний, дорогий, красивий. І от за цією ознакою відбувається перенесення з одного предмета на інший. Або гострий ніж і гостре слово. Дійсно, ніж нам може причинити фізичну якусь шкоду. А от гостре слово – морально, але болю не менше. Тому розрізняємо прямі і переносні значення. Крім того, своїми значеннями та своєю формою слова можуть бути схожими або відрізнятися. Якщо слово має схожі чи абсолютно однакові лексичні значення, але за формою різняться, це називається синоніми.
і можуть бути повні синоніми, наприклад, водограй і фонтан, і синоніми, ще приклад повного, наприклад, мовознавство і лінгвістика. В чому особливість таких повних синонімів? Одне слово – це питома українська лексика, а інше – запозичена. І бувають синоніми, які різняться певним відтінком. Наприклад, до слова «ніжний» можна дібрати такі слова – делікатний, лагідний, ласкавий, трепетний. І кожне з цих синонімів можна вставити лише в ту ситуацію, до якої він пасує. Тому будьмо уважні. Антоніми – наступна група лексики. Відома нам з дитинства – це слова, що мають протилежне лексичне значення, а також різняться своєю формою. Легко, що з дитинства ми добираємо такі пари. До слова «ранок» – пара «вечір», до слова «зима» – слово «літо», до слова «додати» – «відняти», «вгору», «вниз», «глибоко», «мілко». Тому, я думаю, труднощів у вас з антонімами не буде. А також ще є два складніших поняття, як омоніми та пароніми. Розглянемо, що ж таке омоніми. Це слова, в яких є спільне однакове звучання або написання, але лексичне значення в них буде різне. Ще з часів букварика вам відомі ці слова, наприклад, коса, як сільськогосподарське знаряддя, і заплетене волосся у дівчини, або ключ, яким відмикають двері, журавлиний ключ, музичний ключ. Пам'ятаємо, що таких омонімів в українській мові є багато. Пригадаймо ще якісь, наприклад, слово «вільшанка» або «вівсянка». Може бути і як назва рослини, і як назва пташки. Або слово «клуб» може означати клуб диму, як завиток диму, і клуб спортивний, або клуб шахістів чи футбольний клуб, як певна установа чи організація. Такі омоніми називаються повними, тобто в них будуть схожі форми, як би ми їх не міняли. Клуб, клуби, клубів, клубами, до клубу тощо. І бувають ще омоніми, в яких збіг не буде повним. Перші з них – це омофони. Вже в самому терміні нам схована підказка. Омо – однаковий фон звучати, звук. Отже, мають однакове звучання, але по-різному будуть писатися. Які сюди можна навести приклади? Роман та роман звучить абсолютно однаково, але роман – це може бути ім'я хлопця, і пишемо з великої букви, і роман, як літературний жанр, пишемо з малої. Або слова «вжиті» і «вжиті». Коли ви чуєте на слух, ви не відчуваєте різниці між ними, але на письмі ви одне б написали окремо «в житі розцвіли волошки». І інше написали б разом. Слова вжиті в неправильному значенні. Отже, це омофони. Звучать однаково, пишуться по-різному. Їм протилежать омографи. Однаково пишуться, а звучать по-різному. Так-так, тут пригадайте оте знамените замок і замок. Інші приклади. Наприклад, дорога і дорога. Дорога в значенні шлях, стежка. Дорога стелилася нам легко. А інше слово з іншим наголосом «дорога» буде означати вже прикметник, ознаку «дорога моя учителько». Або ще «на березі» та «на березі». Бачите, відразу чуємо наголос і розуміємо, що йдеться про різні речі. «На березі моря були припнуті човни», йдеться про берег, а «на березі весело виспівували птахи». Тут вже йдеться про дерево береза. Отже, омофони і омографи.
До речі, чи звернули ви увагу на те, що готуючи для вас усілякі мовно-стилістичні поради, ми намагаємося не просто стежити за тим, щоб вони були актуальними, щоб вони відображали типові помилки, але іноді ми і намагаємось прив'язувати їх до певної пори року чи до певної ситуації, от зв'язаної з цією порою року. Враховуючи те, що зараз на дворі така негода, чому б нам не поговорити про те, як правильно сказати? Ліки від застуди чи ліки проти застуди? Ліки від грипу чи ліки проти грипу? Зимовий період часто спонукає нас звертатися до аптеки, тому що ми хочемо придбати ліки від грипу, проти грипу, чи може якась інша ще конструкція. Як правильно сказати? Бо таки в аптеці часто чуємо, у вас є щось від грипу, у вас є таблетки від температури, у вас є ліки від кашлю. І оце від, це є розмовний варіант, розмовний приклад тих сполучень, які ми можемо використовувати. Очевидно, зумовлений цей прийменник «від» таким варіантом, коли ми використовуємо таку думку «вилікуватися від». Ми хочемо вилікуватися або позбутися чогось, вилікуватися, вийти від чогось. Але є і інша конструкція, яка умотивована і рекомендована як норма сучасної української літературної мови. Це конструкція з прийменником «проти». Ліки проти грипу. Очевидно, тут йдеться про боротьбу, що ліки мають спонукати організм до боротьби із цією проблемою, із хворобою, і боротися проти цієї хвороби. Тому і рекомендовано вживати прийменник «проти». Ліки проти грипу або лікарські засоби проти грипу. Коли йдеться про щеплення чи вакцинацію, так само рекомендовано вживати прийменник «проти». Щеплення проти поліомієліту. Вакцина проти грипу. Прийменник «проти» рекомендований і при словах «імунітет» або «стійкість». Хоча в розмовній мові ми чуємо «стійкість до», а не проти. Наприклад, кажуть, цей саджанець має стійкість до морозів, або стійкий до морозів, чи стійкий проти морозів. Так використовують. Проте іншомовне слово імунітет все-таки рекомендовано вживати з прийменником проти. Імунітет проти грипу. Отже, і ліки, чи лікарські засоби, і імунітет, і щеплення, і вакцинація ми вживаємо при цих словах прийменник «проти», ліки «проти», лікарські засоби «проти», щеплення «проти», імунітет «проти грипу». Ну що ж, на цьому у мене все. Ви дивились передачу «Рідна мова». Прощаюсь з вами до наступного тижня. До побачення.